59-річний волонтер з китайського міста Гонконг Семмі Соу приїхав допомагати тернопільському благодійному фонду «Карітас». Чоловік розповідає, знає про війну в Україні з новин. Вирішив приїхати і допомогти. Деякі люди казали, ти можеш просто надіслати гроші. Так, це правда. Гроші – це важливо. Але я всім серцем хотів приїхати сюди, щоб залишитися з вами хоча б на деякий час. Я зроблю все, що зможу. Я написав, що можу бути водієм, можу роздавати їжу чи одяг, будь-що. І в липні Карітас Тернопіль відповів мені, що мене запрошують приїхати та приєднатися до них. Я почав дуже панікувати перед приїздом сюди. Звісно, дехто з моєї родини почав підбадьорувати мене, а дехто казав, що я не зможу багато допомогти. Я буду тільки турбувати людей. Але я досі думаю, що, може, мій приїзд дасть якусь психологічну підтримку людям тут. Волонтери Карітасу разом з Семі вже були у Великогаївській громаді. Там роздавали допомогу переселенцям. У Тернополі в приміщенні благодійного фонду Семі формує гуманітарні набори, розповідає соціальна працівниця Карітасу Наталія Процик. Ми долучаємо його до виїзду на громади, де, власне, Семі долучається до видачі гуманітарної допомоги для внутрішньопереміщених осіб. Також у нас будуть відбуватися події тут у Карітасі Тернополі, зокрема, зустріч із волонтерами. Також плануємо захід, який буде присвячений для наших працівників. Семі буде розповідати про свій досвід праці у Карітасі Гонконг, також поділиться своїм досвідом. Так, ми порівняємо діяльності різних карітасів, зокрема Карітасу Гонконгу. Так, я думаю, що це дуже цікавий досвід для нашого фонду, тому що ми вперше приймаємо таких волонтерів з інших країн. У тернопільському карітасі Семі волонтеритиме 3 тижні. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.